Ласкаво просимо на канал, присвячений військовій техніці. Це наше 10-те відео, і ми сподіваємося на вашу підтримку. Постав на відео лайк, залиш коментар і підпишись на канал. Це дуже допоможе українському ютубу розвиватись. Сьогодні ми поговоримо про одні з найкращих протикорабельних ракет у світі – український «Нептун» та американський «Гарпун». Ми розглянемо детально характеристики цієї смертоносної зброї та порівняємо її. Сідайте зручніше та погнали! Почнемо із ракети «Нептун». Це сучасна українська ракета, розроблена для використання з наземних та водних пускових установок для ураження високозахищених та небезпечних цілей. «Нептун» має дальність польоту до 300 км і може розвивати швидкість понад 900 км на годину. Одна з головних особливостей «Нептуна» – його структура системи управління, яка включає в себе інерційну навігацію, GPS та активну радіолокаційну головку. Це дає ракеті високу ефективність використання та суттєвого підвищення ефективності протиракетної оборони. Крім того, «Нептун» може бути запущений як платформа для різних взаємодій на полі бою. Напиши у коментарях, яку ракету ти вважаєш кращою. Перейдемо до ракети «Гарпун». Це американська протикорабельна ракета, що широко використовується і швидко продемонструвала свою ефективність та надійність. «Гарпун» має дальність польоту до 280 км і може розвивати швидкість понад 1000 км на годину. Однією з особливостей «Гарпуна» є його активно-пасивна система розвідки, яка дозволяє ракеті самостійно знаходити та атакувати ціль. «Гарпун» також має високу проникаючу здатність завдяки своїй боєголовці, яка має високу захищеність, яку складно визначають системи виявлення цілей на кораблях. Что позволяет «Гарпуну» развивать крейсерскую скорость около 617 км в час, а для некоторых модификаций и того до 800 км в час. В среднем стоимость одной такой ракеты составляет $1,5 миллиона США. «Гарпун» — это единственная специализированная противокорабельная ракета, которая стоит на вооружении ВМС. У випадку «Нептуна» важливо відзначити його маневреність та підвищену здатність обходити протиракетну оборону. Завдяки своїм особливим алгоритмам пошуку цілі та можливості коригування траєкторії польоту, ракета може реалізувати швидкість і маневрувати під час ураження, що робить її дуже складною для перехоплення. Ракета «Нептун» має такі характеристики. Дальність польоту – до 300 км. Швидкість польоту – понад 900 км на годину. Система наведення – інерційна навігація, GPS, активна головка радіолокації. Тип боєголовки. Високоефективна бойова частина, включаючи протикорабельні боєголовки, яка має заряд до 150 кг. Маса. Близько 870 кг. Довжина. Близько 5 метрів. Діаметр. Близько 37 см. Маневреність. Ракета має здатність маневрувати під час польоту та обходити протиракетну оборону. Ракета «Гарпун». Дальність польоту – до 280 км. Швидкість польоту – понад 1000 км на годину. Система наведення. Активно-пасивна система наведення здатна самостійно знаходити та атакувати цілі. Тип боєголовки. Проникаюча бойова частина зарядом до 220 кг. Маса – до 1,5 тонни. Довжина – більше 5 метрів. Діаметр – близько 34 см. Проникаюча спроможність. Розширена система обходу захисту від виявлення. Обидві ракети мають високу вірогідність ураження цілі. Їх розміри і можливості дозволяють вільно використовувати їх як з берегових платформ, так і з кораблів. Важливо, що характеристики та розміри змінюються залежно від модифікацій та версій ракет. Ракету «Нептун» було розроблено та прийнято на озброєння Україною у 2018 році. Це нова розробка, яка є передовою українською технологією в галузі протикорабельних систем.
Також ракета проявила себе дуже гарно під час війни в Україні, потопивши флагман російського Чорноморського флоту крейсер «Москва». З іншого боку, ракета «Гарпун» була розроблена США і прийнята на озброєння в 1975 році. За ходом свого використання вона пройшла низку модернізацій та покращень, що показує її актуальність та високу протикорабельну силу. Кожна ракета має свої особливості, що не дає остаточно вибрати найкращу з них. Ракета «Нептун» наділена потужною продуктивністю і має високу маневреність, увібравши в себе найкращі розробки протиракетної оборони, використовуючи різні системи для досягнення максимальної ефективності. З іншого боку, «Гарпун» є перевіреною та надійною ракетою, яка довела свою ефективність протягом багатьох років. Вона має високу швидкість і можливість захисту від розвідки, що робить її дуже складною для виявлення. Зрештою, вибір між кількома ракетами залежить від конкретної задачі та мети. Якщо завдання стоїть у передовій технології та можливості подолання протиракетного захисту, то «Нептун» може бути кращим. З іншого боку, якщо завдання у перевіреній ракеті, яка з високою ймовірністю знищить ціль, то «Гарпун» може бути кращим вибором. Дякую, що подивилися наше 10-те відео. Наступні відео будуть зовсім скоро про ще більш цікаві надмашини. Підписуйся, підтримай канал лайком і коментарем та відправляй його друзям. До зустрічі!